розпочалося свято вшануванням пам'яті Володимира Мельника. На екрані транслювались уривки відео з фестивалю «Рідна мати моя» із колишнім мером. Він завжди щиро вітав обухівських фізкультурників на вечорі спортивної слави та брав активну участь у розвитку спортивного руху у місті та пропаганді активного способу життя серед його мешканців. Щороку юні спортсмени Обухова досягають певних результатів на змаганнях з різних видів спорту. На сцені під час церемонії нагородження виходили молоді борці, призери шахісти, успішні юні обухівські футболісти та переможці турнірів з плавання. Звичайно, жодна перемога – це не лише старання і бажання самих спортсменів. За цим стоїть колосальна праця тренерів та вчителів-фізкультурників, які теж доклали чимало зусиль заради перемог своїх вихованців. За цими призами стоїть нелегка праця вчителів, нелегка праця тренерів. Всі, хто готує нашу молодь, я вам вдячна за вашу роботу, і я вважаю, і хочу сказати про те, що це подвиг, коли ми в таких умовах, при такому фінансуванні, а все ж таки виховуємо таку прекрасну молодь. Хочу подякувати вчителям фізкультури, хочу подякувати тренерам, особливо тим тренерам, які працюють на громадських засадах, тому що це люди душею і серцем вболівають за розвиток фізкультури і спорту в нашому місті. Я щиро вам всім дякую. Подальша естафета нагороджень перейшла до обухівчан-переможців чемпіонатів з пауерліфтингу, штовхання ядра та метання диску. Цінними подарунками їхні перемоги відзначив виконавчий директор організації роботодавців Юрій Молчанов. Привітання найкращих спортсменів чергувалося із виступами місцевих молодих артистів. Спортсмени мали добру нагоду поспілкуватися із друзями та насолодитися розважальними номерами. Дали на вечорі спортивної слави і наших земляків-спортсменів-ветеранів. Їхні перемоги не одне десятиріччя прославляють наше місто та надихають молоде покоління на нові спортивні досягнення. Перед нами таких, мені навіть соромно назвати їх ветеранами. Я думаю, що це неправильно. Давайте їх ще привітаємо, щоб ці ветерани нам ще служили і передавали свій досвід молодому поколінню. Спасибі вам велике. Тодішніми чемпіонами світу рухало почуття гордості за країну, почуття патріотизму. І це було базовим. Нагороджували там трохи людей і Волгами, нагороджували там і призами, і квартирами. Ну, перше було у цих людей гордість за нашу країну і відданість країні, почуття патріотизму. Я вас закликаю бути такими людьми, як наші, так сказати, славенні бувші олімпійські чемпіони. За успіхи на спортивній ниві свої нагороди отримали представники баскетбольного клубу міста, обухівські волейболісти та переможці міських футбольних змагань. Спортсмени дуже вдячні за підтримку та розуміння усіх, хто долучився до влаштування цього свята та розвитку спорту у місті загалом. Вони щиро вітають усіх своїх колег-фізкультурників. То, що город підтримує нас як спортсменів, це толчок к тому, що наші ж дітки, наше підростаюче покоління, вони, смотря на нас, потихонечку будуть продвигатися і в спорті, і в учебі, і в житті. Тому, благодаря
снова же городскому совету, организовавшему вот это мероприятие, мы имеем праздник. Праздник, прежде всего, спортивной славы. Я хотел бы пожелать свершений творческих, спортивных достижений побольше, ну и чтобы двигаться вперед все время. В цей день побажали в основному здоров'я і успіхів на їхніх спортивних майданчиках, коврах, площадках. А ми приєднуємося до усіх привітань та бажаємо нашим спортсменам натхнення та витримки у досягненні нових рекордів. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».